مام مامولكا بتنايم ماما вона завжди поруч. Стежка до її дому. Її садок. Гостинці, що вона спекла. Її лагідні обійми і сльози. Як я тебе знаю? Війна так багато змінила. Але мамину любов не відмінити. Безумовна, безмежна. Її любов – фортеця. Вона рятує від бомб. Зігріває в окопі. Підтримує, коли болить. Всі мами різні, і у кожної свої випробування. Щоночі мами хвилюються і моляться за своїх дітей. Чекають дзвінка чи хоч пари слів у повідомленні, аби почути. Мама, я живий.